Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky meminta dukungan Finlandia untuk menghentikan Rusia. Ukraina dan Finlandia, dua negara di perbatasan Rusia. Pekan lalu, Finlandia mengatakan segera bergabung NATO. Kita akan bersama-sama melawan tirani, kata Zelensky di hadapan parlemen Finlandia hari ini. Zelensky memperingatkan Finlandia hal yang terjadi pada Ukraina bisa menimpa Finlandia. Setelah Ukraina jadi sasaran militer, kini Rusia mulai memperingatkan Finlandia. Ukraina dan Finlandia merupakan negara tetangga Rusia. Rusia memperingatkan Finlandia agar membatalkan rencananya yang ingin bergabung NATO. Kalau tidak, Rusia akan melakukan aksi balasan, seperti kejadian di Ukraina. Sebelumnya Presiden Finlandia Sauli Niinisto mengklaim dukungan luas rakyatnya untuk keanggotaan NATO terutama setelah Rusia menyerang Ukraina. Finlandia berbatasan langsung dengan Rusia. Sikap Finlandia terhadap keanggotaan NATO berubah setelah serangan Moskow ke Ukraina. NATO perlu tahu bahwa ada dukungan rakyat. Kami sudah memiliki itu, dalam pandangan saya, kata Sauli Niinisto. По звичайному залізничному вокзалу. По звичайним людям, військових там не було. Люди, які чекали потягів, щоб виїхати на безпечну територію, ударили ракетами по людям. Є свідки, є відео, є залишки ракет. Людей немає. Не менше 30 загиблих, близько 300 поранених. Це на цей час. Ще раз, це простий залізничний вокзал, просте місто на сході нашої держави. Ось так Росія прийшла захищати Донбас. Ось так Росія прийшла захищати російськомовних людей. Ось так ми живемо вже 44-й день. Після 8 років війни на сході нашої країни. Я прошу вас вшанувати мовчанням пам'ять усіх українців, українок, убитих російськими військовими, російськими ракетами, російськими бомбами. Дякую. Дякую. Росія кинула на захоплення України усі боєздатні сили своєї армії з усієї їхньої території аж до Далекого Сходу. Але навіть і їх не вистачило. Тому Росія збирає якомога більше взагалі будь-яких людей, які здатні тримати в руках зброю, щоб продовжити агресію проти України. Шукає найманців по всьому світу, направляє бойовиків з різних де-факто терористичних груп і так званих приватних армій, які створені деякими російськими посадовцями. Кого ми тільки не бачили серед полонених російських військових. І дуже досвідчених вбивць, і зовсім юних хлопчиків 2003-2004 років народження. Але ніхто з них не міг адекватно пояснити, для чого їм ця війна проти України, для чого ці ракетні удари по мирним людям, для чого жорстокість, яку світ побачив в Бучі та інших містах, звільнених українською армією. Звісно, серед майже 200 тисяч російських окупантів на нашій землі були ті, хто робив усе, щоб не воювати, хто втікав у Росію, хто свідомо здавався у полон, хто наносив собі тяжкі травми, щоб потрапити у лікарню і виїхати з зони бойових дій. Але Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.